Я перш за все хочу пригадати попередні наші сесії на предмет дискусії щодо виконання обіцянок. Я пригадую, рік тому, приблизно в такий час, ми збиралися в вужчому колі і говорили про план на попередню осінь. І я тоді зазначав, що у нас на осінь є амбіція прийняти освітню реформу, медичну реформу, пенсійну і судову. І мало хто вірив, що це можливо, тому що кожна з тих реформ була неймовірно масштабна. Але минула осінь, і кожна з тих реформ є прийнята. Можна дискутувати з приводу того, наскільки вони ефективно діють, імплементуються, але я переконаний, в кожному з тих напрямків ведеться сьогодні активна робота, і результат ми будемо бачити. Я нагадаю попередньої весни, коли я говорив про те, що буде прийнятий закон про антикорупційний суд і закон про національну безпеку. І теж було дуже багато скептиків. І нагадаю, що закон про антикорупційний суд ми спільно готували з громадським сектором, з активістами. І до йоти, до всіх вимог Венеційської комісії, був прийнятий закон про антикорупційний суд. І я сподіваюся, що до кінця року ми зможемо вже його реалізувати. І так само напередодні цієї осені багато хто скептично говорить, чи зможе Рада повноцінно працювати, тому що починається виборчий сезон, тому що дуже великі і палкі дискусії йдуть в залі. І хочу вам зазначити, що в перший тиждень нашої роботи було прийнято 29 рішень, з них 23 рішення було прийнято в цілому, законів в цілому. І з них, до речі, два, які були прийняті з нашої спільної карти по євроінтеграції. Отже, дуже коротко, ключові плани на цей сезон, на 9-ту сесію і на цю осінь. Я хотів би, напевно, винести на питання номер один – це питання національної безпеки. Ми прийняли закон про національну безпеку, і нам тепер необхідно імплементувати ряд законів, які виходять з базового рамкового закону про національну безпеку. Це закон про Службу безпеки, про розвідувальні органи і, звичайно, закон про створення окремого комітету у Верховній Раді України для посилення парламентських контрольних функцій. Дуже масштабним напрямком на цю осінь це буде, звичайно, виборчі закони. Ми в рік виборів, напередодні і президентських, і парламентських виборів. І тому ми більше не можемо відтягувати для того, щоб вирішити ключові питання, які стосуються виборів. В першу чергу це виборчий кодекс. Неймовірно великий і об'ємний документ, який, я передбачаю, буде мати величезну дискусію в залі. Я навіть не буду багато зупинятись на виборчому кодексі. Я впевнений, що ми під час обговорень зможемо до цієї теми повернутися. Але це великий і амбітний план, і я планую, щоб орієнтовно в жовтні ми зможемо перейти до його розгляду. Оновлення складу Центральної виборчої комісії. Це питання, яке, на моє переконання, має бути поставлене на порядок денний без відтягування. Я планую вже наступного четверга, щоб Верховна Рада України перейшла до розгляду складу Центральної виборчої комісії. Я буду пропонувати певні підходи, можливо, навіть певні нові підходи, тому що після рішення Центральної виборчої комісії, яка фактично зупинила вибори в місцевих громадах, в мене виникла ідея про повне оновлення Центральної виборчої комісії, і це можна б дозволити зняти дискусії з приводу чисельності, які були подані президентом і які є вільні квоти. Каже пані Оля, що не можна, будемо дебатувати з цього приводу. Нам вкрай важливо підняти кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства. І це ще один з напрямків, який буде в загальній виборчій реформі і в загальному виборчому напрямку буде розглядатись. Дуже важливо цієї осені буде поставити і на розгляд питання закону про мову. Після того, як Конституційний суд відмінив закон Колесніченка-Ківалова, ми фактично маємо вакуум в тій сфері, і Верховна Рада України повинна пройти дискусію на цю тему. Я буду наполягати, щоб ми змогли з тих законів, які на сьогодні є зареєстровані, вибрати один, який взяти за основу, і на його основі, на його базі готувати до другого читання. Я вже згадував на початку про наш спільний план законів
необхідних для асоціації, для виконання угоди про асоціацію з ЄС. На сьогодні вже 21 закон є готові. Нагадаю, в перший тиждень ми прийняли 2 закони. На жаль, 2 з них не отримали необхідної підтримки, але я переконаний, я буду наполягати, щоб кожного тижня по кілька законів, необхідних для виконання угоди з ЄС, ми могли ставити на порядок денний і проводити. Вони з різних сфер. Цього тижня ми підтримали закон про інтелектуальну власність, і нагадаю, 2 з них не знайшли підтримки в залі, і кожен з них потребує дуже великої, необхідно великої широкої дискусії. Але я впевнений, що це має бути один з прерогативних напрямків, які ми маємо проходити. І, звичайно, реформа парламенту. Ми не зможемо її реалізувати одномоментно. Я можу довго говорити про те, скільки вже було зроблено. Блочний розгляд питань, спосіб реєстрації, електронний парламент. І з того приводу є великі плани і великі амбіції, але в мене залишається 30 секунд, і, можливо, це питання ми більш детально зможемо проговорити в питаннях і відповідях. Але це велика амбіція і велике завдання, яке стоїть перед парламентом, щоб його модернізувати. 2 законів ми вже маємо на розгляді, і ми вже можемо їх розглядати буквально в найближчі тижні. Це про розподіл комітетів за методом Д'Ондта і про кількість комітетів у Верховній Раді України. Це загальні плани. Я зачіпав економічний аспект, для того, що це є прерогатива прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, але я впевнений, що навіть з тих аспектів, які мною були названі, це багато аспектів спільних, які ми разом напрацьовували. Треба виключити мікрофон. Не виключили. Я ще раз хочу подякувати вам, пане Томаш Фіала, пані Юлії Кириченко, за цю дискусію, за змогу обмінятися думками і задоволенням і з радістю після виступів візьму участь в дискусії. Дякую дуже вам. В принципі, на сьогоднішній день треба зазначити, що новий політичний сезон, він передбачає вплив так чи інакше виборчих кампаній на якість підготовки документів, на якість ініціатив, з якими нам доведеться, я вважаю, що нам доведеться боротись, тому що у нас є декілька ризиків. Глобальний ризик – це намагання через популізм, через безвідповідальну політику дестабілізувати ситуацію з одного боку. А з іншого боку, ми розуміємо, що для нас найбільший виклик – це забезпечити стабільність в країні і подальше економічне зростання. І ми про це сьогодні поговоримо. То от я хочу вам сказати, що те, про що ми скажемо на порядок денний на цю сесію спільний, можливо зазначити, що тут є величезна праця, в тому числі і громадськості. Тому це наші спільні ініціативи, які належать, напевно, я думаю, 160 ініціаторам законопроєктів. Тут і депутати, і уряд, і по великому рахунку в багатьох речах ми дійсно працювали спільно, в багатьох реформах і приймали рішення. Наступний слайд, якщо можливо. Я хотів би торкнутися питання децентралізації, яка залишається основою змін в нашій державі. Насправді, я теж дуже занепокоєний тим, що Центральна виборча комісія ухвалила рішення про призупинку, фактично, де-факто, призупинку проведення виборів. Я думаю, що це тимчасові труднощі, навіть цьому не сумніваюсь, але ці тимчасові труднощі нам потрібно теж буде здолати і розблокувати процес, можливо, через зміну ЦВК, в тому числі, і розблокувати процес проведення виборів до об'єднаних громад. Є ряд, 5 таких найболючіших точок, які ми хотіли би вирішити на цій сесії. Це наш спільний порядок денний, це питання, в тому числі, і служби в органах місцевого самоврядування, питання планування території, питання адміністративно-територіального устрою, які ми внесли сьогодні в парламент, забезпечення субвенції на підтримку розвитку ОТГ. Тобто ми продовжуємо курс на децентралізацію і зміцнення територіальних громад. Далі, будь ласка. Наступний слайд. Наше завдання – забезпечити і підтримати подальше економічне зростання. Ви знаєте, що економіка сьогодні дає достатньо непогані сигнали щодо зростання, але цього зростання по другому кварталу 3,6% поки що недостатньо для таких серйозних системних зрушень. Але врешті-решт ситуація є достатньо оптимістичною, на мій погляд. У нас є багато викликів в економічній сфері. Ви знаєте, і ми можемо сьогодні поговорити про зовнішні борги, які державний борг, який утворився з 5 по 13 рік, і є серйозним навантаженням на економіку.
і в цілому на український бюджет. Є декілька блоків, це захист прав бізнесу, і ви бачите, що ми маємо домогтись прийняття рішення про бізнес-омбудсмена. Нам треба продовжити зміни в законі маски-шоу стоп, так звані, там, де регулюється і відповідальність, і певні процедури, коли контролюючі структури будуть більш відповідальними перед реальним сектором, реальним бізнесом за свої дії. Уповноважений економічний оператор, все те, що стосується питань митниці. Заохочення інновацій. Ми зараз готуємо два законопроекти. Це про венчурний капітал, підтримка інновацій та стартапів. Далі на розгляді в парламенті є індустріальний парк. Я знаю, що експертне середовище по-різному до нього ставиться, але я вважаю, що цей закон потребує уваги, і я вважаю, що і підтримки, тим більше, що деякі елементи вже сьогодні впроваджені, і відповідно електронні гроші. Дерегуляція та бізнес-клімат. Ми провели як уряд 6 хвиль дерегуляції, відмінили, по-моєму, 760 нормативних регуляцій, які стримували розвиток бізнесу. Так от, в дерегуляції, яку ми пропонуємо чергову, нам треба підтримка законодавства в тому, щоб, ну, так би мовити, декомунізувати все те, що сьогодні ще діє, а було прийнято ще за радянських відповідно часів. Декілька профільних законів, які ми вважаємо, що важливі, а також хотів би звернути вашу увагу про єдиний рахунок для сплати податків і зборів, що буде достатньо позитивно для ведення бізнесу, і дерегуляція РРО. Ми зараз в рамках експерименту впровадили таку дерегуляцію. Вона поки що йде от на марші, да, електронний чек, можливість використовувати різноманітних гаджетів, але це все треба зараз формувати в національному законодавстві. Закон про концесію, є вдосконалення механізму держзакупівель, і в тому числі зловживань, в тому числі і з різноманітних державних органів, і це законодавство має бути ухвалено. 8265 цей закон знаходиться в парламенті. Ми запустили в червні місяці малу приватизацію через систему ProZorro. Нам в тому числі ми запустили оренду комунального майна, державного майна через систему ProZorro, але нам треба врегулювати це в тому числі і законодавством. Далі регулювання ринку деривативів, що, ну, не перший день, про що ми говоримо, і регулювання банкрутства. Це теж є достатньо необхідний інструмент законодавства для розвитку нашої економіки. Наступне. Хотів би привернути вашу увагу до ще одної теми. 30 секунд залишається, але важливо, що ми вчасно подамо бюджет 2019 року. Нам треба утримати граничні дефіцити, ми це розуміємо. Фактично, ми розраховуємо, що весь бюджетний процес буде достатньо системним. 15 вересня ми внесемо закон. Далі буде через місяць його перше читання. Будуть дебати, дискусії, але ми будемо чітко говорити стояти на позиціях реалістичності бюджету і неможливості роздування видатків, що є теж достатньо принциповим питанням. Ну, в цілому, дякую за можливість сьогодні бути разом з вами і відповідати на ваші питання. Дякую. Спочатку я би хотів відреагувати на те, що було сказано господином спікером і прем'єр-міністром. Ми, звісно, були б дуже раді, якщо б вийшлося от цей темп в парламенті продовжити і перед виборами, звісно, інвестори обычно в любой стране мира очень переживают за падение темпов реформ и изменений накануне выборов, и которые этот период обычно связан с ростом популизма, поэтому рады, что вы настроены на конструктивную работу. И тоже поддержать вот этот список законов, которые вы перечислили, у нас был шанс вчера посмотреть на него, то наша ассоциация почти все или все эти законы поддерживает. Конечно, как говорится, черт в деталях, поэтому могут возникнуть с нашей стороны некоторые коррективы в процессе принятия законов. Ну, активно участвуем и перед первым, и перед вторым чтением. Если бы эту презентацию делал полгода назад, то я бы не начинал из макроэкономики. Но ситуация, есть несколько причин, почему надо из этого начать, потому что макроэкономичный фундамент – это фундамент, это начало для принятия любого инвестиционного решения.
И за последние 6 месяцев произошло несколько изменений. Это в первую очередь изменения во внешней среде. Очень сильно поменялось отношение международных инвесторов к развивающимся рынкам. Здесь вы видите развитие курса валют. В этот индекс входит 26 валют развивающихся рынков. Он за последние полтора года упал примерно на 14%. Основная часть этого падения – это с начала этого года, где-то с февраля за 6 месяцев сильное падение валют. Есть там, конечно, разница. Некоторые валюты падают больше, некоторые меньше. Самые падающие валюты – это турецкая лира, аргентинский песо. Это те страны, у которых есть две основных проблемы. Это дефицит текущего счета платежного баланса и дефицит бюджета. Здесь вы видите динамику доходности еврооблигаций Украина, Аргентина, Турция. Доходность украинских еврооблигаций выросла на 2 процентных пункта с начала года. Это значит, что заимствование для нас на 2 процентных пункта дороже. Но в Турции и в Аргентине этот рост был еще существенно выше. Как видите, Турция полгода назад могла заимствовать на международных рынках под 5% в долларах. Сейчас это где-то 8,5-9, тот же уровень, что и для Украины. Сейчас переходим к внутренним вопросам. Как я сказал, рынки прежде всего, или инвесторы больше всего не любят те страны, у которых большой дефицит текущего счета платежного баланса и дефицит бюджета. У тех стран, у которых больше эти два дефицита, оттуда деньги уходят. Причем не только внешних инвесторов, а внутренних тоже. Здесь мы видим тренды в Украине за последние 4 года. И видим, что эти дефициты у нас расширяются. Они пока находятся на достаточно безопасных уровнях. Наша фискальная политика была очень ответственной последние 4 года. Это радует. Наш долг как процент от ВВП упал с 80% 2,5 года назад до 62% на сегодня. Это очень радует, этот тренд надо продолжить. Но также здесь мы видим дефицит текущего счета платежного баланса. Что здесь за, какая здесь у Украины проблема? Всегда, когда украинская экономика начинает расти, значит начинает расти спрос и населения, и промышленности. Этот спрос он удовлетворяется за счет роста импорта. У нас не хватает собственных производственных мощностей, мы не производим достаточно. Почему мы достаточно не производим? Потому что у нас не хватает инвестиций. Здесь вы еще видите золотовалютные резервы, они прилично выросли, но мы находимся на уровне 3-месячного импорта. Это такой уровень, ну, еще не критичный, но ниже 3-месячного импорта, это значит в случае Украины 17 миллиардов долларов падать нельзя, нежелательно. Здесь радует то, что сказал премьер-министр, что есть твердая намеренность продолжить сотрудничество в ближайшее время с Международным валютным фондом, с Мировым банком, с Евросоюзом, чтобы вот эту динамику роста резервов развернуть вверх. Что касается инвестиций, все мы знаем, что без инвестиций не может быть роста экономики, роста благосостояния. И мы не можем производить в стране достаток товаров, чтобы у нас был сбалансированный вот этот баланс внешней торговли или текущего счета, о котором я говорил. Здесь стоит смотреть на зеленые столбики, это без банковского сектора, потому что вот это серое последние 3 года, это в основном конвертация долга в капитал в банковском секторе. Премии иностранные инвестиции у нас пока не сильно растут, они где-то так стагнируют около 1,5-2 миллиарда долларов в год, они должны вырасти где-то, ну, страна как Украина должна в год привлекать как минимум 5 миллиардов долларов внешних иностранных инвестиций. Мы провели уже 3-й раз опрос иностранных инвесторов. Сегодня я вот объявлю вам его результаты. После нашей встречи выйдет пресс-релиз с более детальной информацией. Уже 3-й год, к сожалению, на первом месте тех проблем, которые инвесторы описывают, которые их сдерживают в инвестировании в Украину, это наша коррупция. Здесь показатель чуть снизился по сравнению с прошлым годом, но все равно остается на первом месте. На втором месте это недоверие к судебной власти.
и нестабильная валюта и финансовая система. Здесь показатель чуть увеличился именно по этим внешним причинам, которые я назвал. Дальше монополизация власти олигархами, ну, или конфликт интересов, который возникает между политикой и бизнесом. И на пятом месте военный конфликт из России, агрессия российская. Что касается тех шагов, которые инвесторы ожидают от существующей власти или следующей после выборов в следующем году, это продемонстрировать эффективную борьбу с коррупцией в первую очередь, перезапустить судовую систему и разделить вот эту проблему конфликта интересов. Я, к сожалению, не успел все сказать. Да, давайте, если можно, может, все-таки интересный блок, вот что вы ожидаете от власти все-таки. Вот если можно, очень кратко, я думаю, что никто против не будет. Вот если вы сможете в течение минуты нам сказать, да, что хорошо, власть должна сделать, да. Потому что, ну, я видела вашу презентацию, понимаю, что многие вещи, которые озвучены, там тоже есть, это очень важно для понимания. Да, хорошо. Здесь вот это вы увидите в пресс-релизе попозже. Я здесь перейду к тому, что, по мнению нашей ассоциации, влада выполнила за этот год. Это введение механизма единого окна на таможне. Это закон 70.10, это нас радует. Закон о приватизации 70.66, закон про валюту и валютные операции. В аграрном секторе это принятие закона 66.73, который улучшил фитосанитарные процедуры. То, что частично сделано, это эффективная борьба с контрабандой. Радует, что это остается или находится в основных приоритетах правительства и премьер-министра. Здесь, конечно, этот серый или черный импорт создает очень большие проблемы на внутреннем рынке. Поэтому здесь, вы знаете, мы вас полностью в этом поддерживаем. Потом сокращение использования регистраторов РРО, то, что премьер-министр в своем выступлении описывал. Хотелось бы тоже принять закон про кэшбэк. Он сейчас находится на рассмотрении в кабинете министров. Это усилит борьбу с серым импортом внутри страны. Ну и проект закона принят в первом чтении 84-50 про информацию для потребителей продуктов питания. Что как бы еще не сделано, и мы видим как приоритеты на следующее полугодие, это уполномоченный экономический оператор. Вот этого института есть два закона. Фискализация всех операций. Мы думаем, что фискальная нагрузка на оплату труда не должна повышаться в любом случае. Если ее надо куда-то двигать, то ниже. Конечно, надо в первую очередь вести очень консервативную бюджетную политику и не увеличивать дефицит. Но когда это будет возможно, то стоит именно фокусироваться скорее в этом направлении. Если снижать какие-то налоги или делать налоговые инновации, то скорее мы видим резервы тут, так как очень большая часть работающих или на черных зарплатах, или на ЧП, и это создает, опять же, неровное поле деятельности на рынке, и многие люди не получают официальную зарплату. Служба финансовых расследований – эта тема для нас очень важна. К сожалению, была у нас встреча с президентом точно год назад, в сентябре прошлого года, где нам было пообещано разработать закон о службе финансовых расследований в течение месяца, принять его до конца прошлого года, и чтобы этот орган заработал уже с второго квартала прошлого года. Закон мы получили от комитета в феврале, мы его очень быстро прокомментировали. К сожалению, наши комментарии не были приняты комитетом, и закон как бы в таком подвешенном состоянии, и мы, к сожалению, потеряли уверенность, что этот закон до выборов будет принят, хотя он бы очень сильно улучшил инвестиционный климат. Потому что давление со стороны правоохранительных органов, это и СБУ, и налоговая милиция, генпрокуратура, остаются одним из основных проблем для ведения бизнеса в Украине.
Моя позиція, що нам треба бути консолідованим сумім. Якщо ми можемо будь-який рівень громадськості, експертної, активісти, домовитися по важливим для суспільства питанням, то влада нас почує. Тому, на мій погляд, консолідація і пошук спільних рішень. Насамперед, хочу подякувати голові Верховної Ради, прем'єр-міністру України, бізнесу, що ви готові публічно виступати на одній площадці, навіть не питаючи, що ми скажемо. Да? Ви готові чути критику, ви готові її сприймати. Це вже для нас дуже великий позитив. Щиро вам за це вдячні. Що хочеться сказати і донести за цей рік перед виборами? Експертна громадськість цілком усвідомлює, в будь-яких країнах кількість державницьких рішень, тим більше реформаторських, перед виборами зменшується. І це об'єктивно, і ми це сприймаємо. Але що ми чекаємо сьогодні від цього форуму? Ми чекаємо, що по ключових питаннях, по яким ми домовимося, які попадають спільно в наші порядки денні, ми будемо рухатися і за можливості, більше, звісно, стосується політичних сил, не думати про тимчасовий політичний інтерес, оскільки ризики для нашої держави дуже серйозні і стосуються не лише щодо внутрішнього реформування. Що хочеться відмітити позитивно? Працюючи в усіх сферах, реанімаційний пакет реформ радий, що в нас є спільний порядок денний. І це а. Оновлення ЦВК, Центральної виборчої комісії. Критично йти на вибори президентські, парламентські з складом ЦВК, які питання щодо легітимності, на мій погляд, це питання безпеки країни. Друге, все ж таки, хоча розуміючи всі складності, ми сподіваємося на прийняття виборчого кодексу. Сподіваємося. Але хочемо зазначити, що за міжнародними стандартами, якщо міняється виборча система, то має бути принаймні за рік до парламентських виборів. Часу вкрай мало, треба зосередитись, експертна спільнота готова долучатися, є профільні організації, представники. Зачіплю економічний блок. Наші експерти, я тут не є більшим експертом, але говорять, що дуже принциповим є закон про податок на виведений капітал. І ми маємо надію, що він буде обговорений за повною процедурою парламентською. Уряд включиться, знайде компенсатори, які все ж таки там втрати передбачаються порівняно з сьогоднішнім регулюванням. Закон про концесії теж не можу оминути, воно звучало у пана Володимира. Друга частина. На жаль, в нас є розбіжності по тих питаннях, які були названі як пріоритетні. Ми, як експерти, можемо дозволити говорити собі непопулярні речі. І а. Ми не підтримуємо скасування депутатської недоторканності. Ми хочемо вам нагадати, що Венеційська комісія не один раз, а 4 рази зазначала, що країна, як країна з хиткою демократією, має подумати 10 разів, чи скасовувати. Це 100% послабить парламентаризм, який і так є вкрай слабкий. Ми підтримуємо обмеження депутатської недоторканності і 100% готові дати, і експерти прийшли до певних заключень, що це може бути формулювання, що народний депутат не може бути затриманий, заарештований без згоди Верховної Ради до винесення судового рішення або за виключенням тяжкого злочину. І ще хочу нагадати, можливо, привернути увагу, Конституційний суд почав розгляд тлумачення статті 80, і це може зняти будь-які питання, тому що те, що зараз заважає розслідувати, потребує просто внесення змін в процесуальні кодекси, і після тлумачення Конституційного суду, я думаю, це можна буде виправити. Є частина, я часу мало, тому перейду до неї, яка не попала в пріоритети, але, на наш погляд, є пріоритетною саме до наступних виборів. Перше, тут буде акцент до уряду. Вкрай необхідно до формування нового уряду, що відбудеться після наступних парламентських виборів, підійти з новим законом про Кабінет міністрів України і центральні органи виконавчої влади. Чому?
Тому що Кабінет міністрів новий після парламентських виборів, на наш погляд, має формуватися за новою процедурою. Головне – сформувати його так, щоб він був з самого початку спроможний виробляти та реалізовувати державну політику. Ми б хотіли бачити програму уряду вже коли ми обираємо, вже коли парламент обирає і формує уряд. Друге, це теж вже затронуло урядове питання. Закон про адміністративну процедуру. Його нема, але нарешті, ну, ми працюємо тут 15 років в цій сфері, можна відмовитися від радянської традиції, коли спілкування людини з будь-яким державним органом регулюється окремим актом, якоюсь інструкцією, яка зрозуміла чиновнику, а людина не знає, де знайти ту процедуру. Європейська практика, один кодекс, один закон про адміністративну процедуру, які роз'яснюються всім людям, які популяризуються, і людина з кожним органом знає, як іти, чого вимагати від чиновника. Не можу зачепити таке питання, воно не стосується бізнесу і не було озвучено, громадське здоров'я. На жаль, парламент, тут переходжу вже до парламента, 8-го скликання не прийняв жодного закону в сфері громадського здоров'я. І зараз я кажу про законопроект, який стосується шкідливого впливу від тютюнових викидів. Просили би, можливо, за можливості і це розглянути. Ще одне питання. Закон про всеукраїнський референдум. Звучало у пана Гройсмана, Центральна виборча комісія маніпулятивно, на наш погляд, використовує відсутність цього законодавства. Але парламент після рішення Березневого про визнання неконституційним закону про всеукраїнський референдум в цілому має відреагувати і врегулювати принаймні проведення національного референдуму. Законопроект є в парламенті, треба це зробити, на наш погляд, до виборів. В нас є ще частина, яка стосується енергетики, але тут колеги краще, можливо, в дискусії розкажуть. Я зроблю підсумок. І на підсумок ще дуже важливо, вдячна вам, пане Андрію, що прозвучав закон про державну мову. Звісно, це історичний момент, це теж питання безпеки. Треба це зробити до виборів. Все ж таки ми не знаємо результатів виборів. Ще раз щиро вдячна, що ми спілкуємося на одній площадці і що ми знаходимо спільний порядок денний і готові питання, які стосуються захисту нашої держави, рухати разом.